Мен мадром. А люди такі соте за день, свої питанні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі сотнями в тандемі, зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, сповнюйся сенсами. Справа в тому, що в мене немає дому, тепер я нічого нікому ніколи, тепер ще з ким не люблю кого і більше. Але врешті я втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів. Я пошила усіх, я не люблю котів. А люди такі, зате за день, свої питанні соти, а де їм чи ховатись, сохнути людям першого, другого.